Друзі, нині у мене робота капець. От бачите, з одною щіткою вичищаю оці такі білі пори, бачите? Мені треба вичистити і зашпаклювати. Але я ще це не годен ніяк відчистити. Ще зверху якось відчищається, бачите? Розмито вже, зараз водою змию. А це збоку щось так, ну дуже тяжко. Такі справи.